Мандрівка. Леонід Глібов. Над річкою стояв великий гай. Зимою затишок, а літом божий рай. Усяка пташечка радіючи співала, весну і літо привітала. В тому гаю два голуби були, і як брати любесенько жили. Дай Боже так і людям жити. Чого б, здається, ще хотіти? Кохати б доленьку свою і воркувати мило, тихо. Так ніч же і в гаю никає заведюще лихо. Знайшовся божевільний шпак, і брата меншого він став дурить брехнею. І так, і перетак. Що ви пишаєтесь долиною своєю, коли ще більше світа є? От хоч і я життя своє до вашого не прирівняю. Я більше бачив, більше знаю, бо дома не сиджу, не брешучи тобі скажу. У вашу сторону я в гості прилітаю, але тючи сюди, усюди побуваю. До всього придивлюсь і розуму, як кажуть, наберусь. У вашому гаю що можна тут побачить? Вівчар між нивами манячить, нічого дивного нема. А там, подумайте, небоже, стоїть собі гора, на тій горі зима, а під горою літо Боже. Скрізь зелено, усе цвіте, чого там не росте? Від ласощів аж відтягнуться, не знаєш, до чого й сунуться. Мигдалики і виноград, їси, їси аж рад. Тут тільки й ласощів, що просо та пшениця. А що таке, спитать би вас, жар птиця? Диковинки такі, як там, і не присняться вам. Наслухавсь голубок шпакової дурниці, аж крильця трусяться летіти до жар птиці. І став він братові казать: «Я хочу, братику, летіть, побачить світа. У нас іще багато буде літа, далеко вспію облітать. Почув би ти, що шпак розумний, каже, завидно стане хоч кому». Брат здивувався і так сказав йому: «Шпак нісенітницю таку тобі розмаже, що й груші на вербі ростуть. Шпаки, я знаю, брешуть дуже, а дурні їм і віру ймуть. Не гріх, не жаль тобі, мій друже, мене покинуть і майнуть. Нас птиці осміють, жили, жили та й розлетілись. Хіба ж на те ми подружились, щоб потім плакать, жалкувать? І день, і ніч я буду сумувать, чи хмара набіжить, чи ворон де закряче. Я думатиму: де ж то він, голубчик мій? Серед чужих долин лежить в недузі, може, плаче, не матиме покою серденько моє. А братик знов своє: ненадовго ж я хочу полетіти, на тиждень чи на два, а потім і вернусь, і знов ми будемо з тобою вкупі жити. Не бійся, братику, я ж не боюсь. Побачить хочеться мені жар птицю дуже. Про все тоді, мій друже, я розкажу тобі, де був, що бачив, що почув. Я облітаю всі куточки. Бог знає, каже брат, чи доживу. А сльози капають тихенько на листочки і падають росою на траву. Не помоглось летіти та й летіти. Прискучило тобі зо мною жити, промовив брат. Нехай і так, нехай сміється шпак. Мене згадаєш, милий друже, і пожалкуєш дуже-дуже. Остався голуб сам, сумуючи сидить, а неслухняний брат летить, летить. Де не взялась на небі чорна хмара, і блискавка, і дощ, неначе божа кара. Злякався голубок і на суху вербу спустився.
як не ховавсь, як не тулився, а все-таки як хлющ обмок. Переполох затих, і сонечко пригріло. Він далі полетів, а лихо знов приспіло. У полі пасіка стоїть, під деревом пшоно розсипане лежить. Голодний голубок зрадів, не оглядівся, під сіточкою опинився, бо то принадонька була. Чи сіточка гнила, чи так воно вже склалось, хоч ніжку натрудив, хоч криличко пом'ялось, одначе вирвався і полетів. Одуматися не вспів. Назустріч знов біда велика, на його кинувся Шуліка. От-от би голубок пропав, де взявсь орел і ворога прогнав. Не стало сили більш летіти. У хуторі під тином він присів, щоб трошечки спочити. Сидить, задихався, змарнів. І труситься, і хниче. Біда біду, як кажуть, кличе. Десь хлопчик недалечко був. На його цуркою шпурнув і в голову якраз ударив дуже. «Ой, де ж ти, братику, мій друже?» Схопившись, крикнув голубок і повернув у рідний свій куток, де й сила тая узялася. Яка біда над ним стряслася, а як стріла він легко полетів. Туди, у тихий гай, де Бог благословив. «Ой, краю мій, мій раю, тебе я привітаю», промовив він, спускаючись у гай. Розвеселив він брата невзначай. Всю ніч вони тоді не спали і тихо, любо розмовляли, аж поки сонечко не піднялось. Жаль, що розказувати прийшлось не про диковинки, а про лиху годину. «Тож пак мудрований хотів мене звести», – жалівся менший брат. «Голубчику, прости, тепер тебе до віку не покину». На крильцях правдоньки я баєчку пустив, щоб всякий знав і розумів, що в світі Божому нема кутка без горя, не тільки тут, а й по той бік моря. Кому мандрівка сміх, кому усе дарма. Хто вітриться кудись шукати якогось раю, тому я приказку стареньку нагадаю. Там хороше, де нас нема.